Припинити допомогу Україні віддати Росії окуповані території та заблокувати потенційний вступ України до НАТО з такими проросійськими тезами в політиці. США з'явився новий гравець кандидат у президенти від республіканців, 38-річний Вівек Крамасвамі. Він не має політичного досвіду та прийшов у політику з бізнесу, так само як і Трамп. Ще під час перших дебатів між претендентами на пост президента США Вівек запам'ятався своєю проросійською позицією. Зокрема, він виступає за припинення фінансової та військової підтримки України, а після своєї перемоги на виборах готовий визнати окупацію Росією українських територій. У відповідь на такі політичні вподобання кандидата журналіст Голосу Америки запитав у Рамасвамі, чому той проти підтримки України. Рамасвамі ж запевнив, що має на Україну свої плани, і підтримка нашої держави у війні, начебто, не є в інтересах Америки. Це не просуває американських інтересів. Однак, мій план щодо закінчення війни в Україні насправді, мабуть, буде кращим для України. Принаймні, вона залишиться з недоторканим суверенітетом, на відміну від того плану, який виконують зараз. Рама з вами навіть обіцяє поїхати у 2025 році до Москви та нібито забезпечити мир в Україні на умовах, які називає вигідними для США. також новий кандидат у президенти США хоче заблокувати для України дорогу в НАТО в обмін на вихід РФ з військового союзу з Китаєм. Окрім передачі Росії українських територій, Вівек Рама з вами готовий подбати і про економіку країни-терористки. Зокрема, він заявив, що у разі своєї перемоги хоче повернути Росію на світовий ринок, знявши з країни терористки всі санкції, начебто таким чином він піднесе РФ як стратегічний фактор стримування планів Китаю у східній Азії. Окрім просування проросійських позицій, в США, Крамасвамі встиг виділитись і своїм особливим підходом до виборців в одному зі штатів, він заспівав для американців імпровізовану версію пісні відомого репера Емінема. Відповідь Емінема не забарилась, і той заборонив Рамасвамі використовувати свої пісні під час передвиборчої кампанії. Наступні президентські вибори в США заплановані на листопад 2024 року. Наразі підтримка Вівака Рамасвамі від виборців коливається на рівні 5-6